Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як правильно потрібно обматувати повітряне кільце. Сьогодні у нас кільце нашого виробництва з нержавіючої сталі і обмотка в чорному кольорі, шириною 25 мм чи 20. Якщо у нас точки кріплення знаходяться зверху, значить кільце ми маємо розуміти, що потрібно починати його обматувати з нижньої центральної частини. Обматується в двох напрямках. Тобто ми не беремо по колу і повністю його обматуємо, а ми беремо з центра, обматуємо в цю сторону і потім обматуємо в іншу сторону. Таким чином, коли ви будете працювати на кільці, і, як правило, руки вони йдуть в цьому напрямку, опускаючись вниз. І за рахунок цього, якщо буде обмотано, з однієї сторони буде нормально, якщо воно буде обмотано повністю, то з іншої сторони ця обмотка буде скатуватись і вам дуже швидко прийдеться знову перематувати. Кладемо кільце, знаходимо приблизно центр і пішли по спіралі, захватуючи половину нашої обмотки. Так, ось що у нас має получатись, якщо ближче. Ось, наприклад, коли ми дійшли до кріплення, то я б рекомендував все-таки обрізати, тобто закінчувати перед кріпленням, обмотувати і далі починати знову. Бо нормально перейти сюди, ну, обмотка буде перекручуватись, згинатись, і це буде не дуже акуратно виглядати. Потім, коли ми дійшли до центру між кріпленнями, рекомендую обмотку обрізати. Це можна робити канцелярським ножиком або ножицями, дивлячись, що у вас є під рукою. І починаємо знову мотати з самого низу, але вже в іншому напрямку. Ось що у нас вийшло. От кільце обмотане. Якщо ми подивимось, то у нас тепер, коли ми будемо руками з'їжджати в ці сторони, у нас буде направлення йти і не скатуватись обмотка, бо якщо, наприклад, ми обмотали, у нас би вийшло ось так, і рука вниз, то ось ці частини, вони б скатувались, і це було б виглядало дуже негарно, і працювати дуже незручно. Тому ось раджу використовувати саме такий принцип. От обмотки у нас вистачило, ще й трошки залишилось, тобто якщо діаметр кільця буде більше, тут десь у нас 90 чи 95 в центрі, якщо буде метрове або там метр 5, теж має вистачити.